преси на першому діловому. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Минулого року кількість випадків шахрайства з картковими рахунками виросла вдвічі. Реквізити платіжних карт стали виманювати фейкові френди в соцмережах та роботи. В інтернеті було зафіксовано більше 43 тисяч шахрайських операцій на суму майже 95 мільйонів гривень. У банкоматах – 9,5 тисяч на 15 мільйонів, а в торгових мережах – майже 5 тисяч на 13 мільйонів гривень. Як з карткових рахунків України викрали 120 мільйонів гривень, з'ясовувала ділова столиця. Резонансна інформація на сторінках видання. У результаті нездорової конкуренції та високого рівня корупції в нашій країні будь-якому більш-менш успішному бізнесу варто побоюватися незаконних посягань. Навіть за умови абсолютної законності ведення господарської діяльності такі посягання можуть не тільки надовго заблокувати роботу підприємства, але й нанести йому значних збитків. Про подібні схеми посягання, а також про те, як максимально обезпечити свій бізнес, читайте на сторінках юридичної практики. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся з нами.